Сьогодні в Закон Мьюзик суворі та злі метал-геди, ім'я яким Летаргія. Колектив з'явився у 2007-му в Запоріжжі зусиллями Віталія Явнова. Зібравши однодумців, цей чувак практично з головою занурився у дарк метал. Вже за 2 місяці Летаргія відіграла свій перший міні-концерт. Щоправда, перший блин видався комом. Після цього виступу у Віталія виникло бажання назавжди розпрощатись з музикою. Втім, музикант зумів перебороти себе і, зробивши необхідні висновки, повів Летаргію далі. Власне, хода була більш ніж впевненою. Команда активно гастролювала. Група побувала у кожному місті України. Були часи, коли протягом місяця Летаргія намотувала по кілька сотень кілометрів переїзд. І це дало результат. Групу помітили. З 2011-го запорізький колектив всім складом базується в столиці. У музичному плані за 9 років Летаргія значно змінилась. Зараз бенд тяжіє до технічного симфометала. Свіжий подих у колектив принесла клавішниця Діана Ларіонова, яка до цього значилася у складі Інферно. Нині за плечима Летаргії 3 якісні повноцінні альбоми і непогані перспективи на майбутнє. Ми дивимось відео групи на композицію «В об'яттях тишини».
Ноль завяз.